Доброго дня, шановні українці, Доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Шубець. Верховна Рада у вівторок, 3 вересня провалила голосування у першому читанні закон, за законопроект No11416 щодо збільшення податків. За відповідне рішення проголосувало 224 нардепи з необхідного мінімум 226 голосів. Законопроект відправле на повторне читання. Про це повідомив нардеп з голосу Ярослав Железняк. Цей законопроект сидіти це ще відомого в Україні, депутата Данила Гетьманцева. Мучителя, душителя українського середнього малого бізнесу. Після цього, як провалила. Законопроект Верховної Ради він бігав, кричав, вищав, кричав, що Верховна Рада працює на Росію, на окупантів. Кричав, що 30 мільярдів гривень не, не, не дійдуть до державної казни, що буде нічим платити воїнам Збройних сил України. При цьому гетьманцев забув про зарплати самих депутатів, чиновників, силовиків, тилових і інших блатних і прихлібателів влади. Які весь час отримують підвищені зарплати космічні, космічні пенсії, космічні доплати. Живуть припіваючи. Чомусь гетьманців пам'ятають тільки про простих українців. Хто скаже чому? Напевно, тому що хтось йому добре за це дякує. Як в історії з Київстаром, Данило Гетьманцев обклав податками. Малих середніх регуляторів інтернету. Як кажуть, як кажуть, підкреслюю, на користь Київстара, великого користувача інтернету, який надає послуги усім українцям. Отже, щоб жили великі акули, треба душити малих і середніх рибок.